Коли перший раз ми його вигадали до свого 10-річчя, то ми думали, що це буде разовий проєкт. Але те, як він засів у нас дуже глибоко, який відгук він у серцях глядачів знайшов, воно дало нам поштовх до того, що фестиваль «Мандрівний вішак» повинен бути, повинен жити, він повинен мандрувати. Цей фестиваль має двох організаторів. Основних – це театр «Гармидер», який має основну роботу, тягне. І це також організаційно і фінансово долучається Луцька міська рада, управління культури Луцької міської ради. І це насправді є дуже важливо, тому що то вже є міський захід, і до нього є відповідне відношення. Ми дуже втішені з того, що на рівні з нашими чотирма титульними партнерами – це Адреналін Сіті, Модерн Експо, Рест Парк і Принтінг Луцьк. Ще є громада Луцька. 6080 гривень скинулися на вішак лучани, прості лучани. Зараз от я часто спілкуюся з людьми, які говорять про те, ну здорово, якби мандрівний вішак був в нашому місті. Так говорили і про Київ, і про Вінницю. І зараз навіть спілкуються люди з Білгород-Дністровської фортеці і кажуть про те, нам хочеться, щоб було у нас щось на кшталт мандрівного вішака. Але мандрівний вішак, він добре важить. Це така важка річ. І щоб її потягнути, треба дуже добре все зважити. В таких крейзі, як люди Гармидера, не так і багато, які готові це тягнути, тому що, ну, фінансово це теж затратно, а, ну, от, щоб просто взяв хтось і виділив кошти, бо то така класна штука, як мандрівний вішак, такого не буде. Зараз ми можемо споглядати, як людина бореться з чемоданом, поки чемодан перемагає. Фестиваль є сам по собі начебто герметичним. Тому що, скажу відверто, дуже специфічні постановки, тематика часто дуже складна, складна мова театральна. Тобто це не є такі класичні, легкі постановки. Глядач у Луцьку, який готовий сприймати, такий театр є. І це нас дуже тішить, і це показали як минулорічні вішаки, так і показує розголос, який набуває, як люди підтримують рекламну кампанію, як люди про це говорять, наскільки це, ну, актуально, наскільки це є на поверхні, наскільки це є в інформаційному просторі. Я думаю, що уваги достатньо, і її, мабуть, більшатиме з кожним разом, як ростиме рівень фестивалю. А я надіюсь, що так і буде.